Доброго дня усім! З вами Іван Мацукін, і сьогодні я вам розповім, як користуватися онлайн-редактором фото ImageCandy. У цьому редакторі є багато функцій. Наприклад, видалення заднього фону (Remove Background). ImageConvert – це ця функція може перетворити будь-яку вашу фотографію у тому форматі, якому ви забажаєте. Давайте спробуємо це зробити. Додаємо файли. Вибираємо те фото, яке нам потрібно. І можемо конвертувати це фото у потрібний нам формат. Треба почекати декілька секунд, і все буде готово. Далі ми нажимаємо «Скачати це», і фотографія вже завантажилася на наш комп'ютер. Зараз ми з вами спробуємо видалити задній фон з однієї фотографії. Якщо результат вас влаштовує, ви можете завантажити це фото на свій комп'ютер. На цьому все. З вами був Іван Мазокін. Бережіть себе і до побачення.